ще нещодавно в цій аудиторії вирувало повноцінне студентське життя. А зараз усі вчаться вдома. Викладачі кажуть, саме таким дистанційним і є навчання майбутнього. Ефективніше воно чи ні, поки не прогнозують. Утім, викладачі кажуть, таке навчання розвиває відповідальність і самодисципліну. Як це? Здобувати знання, коли з університетом розділяє дистанція в майже 300 кілометрів. Тетяна вчиться в Ужгороді, але родом зі Львівщини. Дівчина зізнається, якщо раніше онлайн-навчання було швидше рідкістю, то зараз це вже закономірність. Тетяна пристосувалася ходити на пари, не покидаючи домівки. Із викладачами тепер спілкується в соцмережах. Там закидаються завдання і, відповідно, в той час, коли в нас є дисципліна за розкладом, дають завдання і ми маємо за певний час його виконати. На деякі завдання тиждень, на інший день або навіть година. Але викладачі й студенти не обмежуються лише навчальною програмою, а й наповнюють карантинне життя максимальним креативом. Ось студенти відділення журналістики Ужгородського національного університету почали вести карантинні хроніки. Публікують на університетському сайті медіа-центр «Ужно». Сьогодні з нами на зв'язку голова студентської ради фізичного факультету Світлана Кузьма. Привіт, де ти зараз? Привіт! Зараз я знаходжуся вдома у селі Нове Давидково. Вільного часу, мабуть, побільшало. Як його проводиш? Ось за 3 дні карантину, наприклад, я намалювала картину. Тобто час не проходить даремно. І як казав Анрі Пуанкаре, у математиці немає символів для неясних думок. Тому я вам бажаю тільки ясних та світлих думок, незважаючи ні на що. Ми кожного дня записуємо відео з студентами, а потім плануємо з викладачами Ужно, де запитуємо, як вони проводять свій час під час карантину, чим живуть. Запитуємо, як проводять свій час голови студрад факультетів, пишемо, зв'язуємось попередньо з ними, ставимо питання, і вони за нашим проханням записують відео. Ми теж саме робимо вдома, і вже безпосередньо на медіа-центрі це монтують, і так виходить такі короткі відео. Абсолютно спокійно влилися в новий формат і старшокурсники. Ольга навчається в магістратурі. У нас такі були завдання, що нам дали переглянути лекції відомих журналістів, оскільки я навчаюся на відділенні журналістики, і також написати есе, прочитавши матеріали. Це би ми робили і під час навчання, я думаю. Так само аналізували тексти і все інше. Ну, знаю, моя знайома, наприклад, за 2 години не встигла зробити. Оце її сайт одразу викинув. Відчувається, що стало якось важче навчатися, бо все нормально? Мені не відчувається, оскільки я вже на останньому курсі, і у нас навантаження не дуже, але не знаю, як першокурсники, напевно, вони зраділи, що в них такі чи міні-канікули, чи як це назвати, але, звісно, це потрібно буде все доганяти. Дистанційне навчання в Ужгородському національному університеті здійснюється згідно з наказом ректора на всіх факультетах і всіх формах. Власне, система електронного навчання у нас працює з 2014 року, і вона на деяких факультетах використовується дуже активно. Ну, а це тепер цей період кризовий, він якраз є приводом для того, щоб її максимально долучити до навчального процесу. За словами Ігоря Короля, викладачі завантажують на сервер лекції, методичні посібники, підручники. Натомість студенти отримують доступ до цих матеріалів. І в такий спосіб навчаються самотужки. Онлайн-система дозволяє здійснювати й перевірку знань. До карантинного життя університет пристосовується, каже Ігор Король. Ми звикли всі до того, що навчання в університетах, в школах, в усіх закладах освіти, воно ведеться фейс-ту-фейс. Ну, але люди мають пристосовуватися, як соціальні особи, мають пристосовуватися до тих умов, які диктує життя, і інших форм зараз немає. Тому ми використовуємо максимально те, що є. В Ужно використовують платформу Moodle. Її запроваджують 200 країн та понад 10 тисяч організацій світу. В Ужгородському виші працює з 2014 року. Серйозних збоїв не виникало, а технічні нюанси вирішують. Чи виникають якісь труднощі? Ну, зрозуміло, коли великий наплив, а наш університет є один із найбільших,
це більше тисячі викладачів і там приблизно 15 тисяч студентів, то це досить складно і для технічного обслуговування. То були якісь труднощі чи поки? Вони виникають по ходу, ми їх вирішуємо. Ну, наприклад, дуже швидко збільшується об'єм навчальних матеріалів на серверах, відповідно, зростають вимоги до серверу. Ми збільшували потужності серверів. За словами Олексія Куруце, реєстрація на сервері забирає всього декілька хвилин і не становить яких-небудь труднощів. До того ж, на кожному факультеті є відповідальна за дистанційне навчання людина. На кожному факультеті є відповідальна особа. Наш центр якраз безпосередньо я проводив онлайн-навчання для цих осіб від факультетів. Це у нас 22 факультети, тобто на кожному факультеті є одна особа. Крім того, багато факультетів ще призначають таку ж особу на рівні кафедри. Майбутнє вже настало, каже декан філологічного факультету УЖНУ Галина Шумицька. І до цього, можливо, не на 100%, але були готові. Тим паче, за навчальним планом, березень-квітень – саме час для завершення наукових проєктів. Тож студентам пропонують максимально зосередитися на своїх курсових чи дипломних роботах. Ми цей час максимально попросили студентів працювати з курсовими проєктами. Але разом з тим всі пари проводяться відповідно до розкладу, просто в іншому форматі. Зрозуміло, що для окремих викладачів це, можливо, якийсь виклик. Бо ще вчора цей викладач собі казав, що це десь воно там буде в якомусь далекому майбутньому. Але воно вже сьогодні є і ми спокійно працюємо. Галина Шумицька належить до тих викладачів, які вирішили попри карантин працювати відповідно до звичного розкладу занять. Але, звісно, дистанційно. У певний день тижня, о тій чи іншій годині, надсилає студентам завдання й терміни їх виконання. Згодом в індивідуальному режимі повідомляє про оцінки. У викладачів тепер роботи дещо побільшало, зізнається пані Галина. Загалом я маю сказати, що це дуже дисциплінує. І от ми для себе вже всі відзначили, що, чесно кажучи, це навіть на таку форму роботи треба витратити і більше часу, і більше зусиль. Тому що впродовж пари хтось відповів, хтось не відповів, хтось підготувався, хтось не підготувався. Викладач виклався на 100%, а може на 98%, а може на 95%. А тут я сама по собі бачу, що це з кожним студентом мусиш попрацювати індивідуальну роботу, кожного подивитися, роботу кожного перевірити. Василь Шаркань – той, для кого дистанційне навчання зовсім не новинка, а звична форма співпраці зі студентами. Ще у 2016 році розробив локальну онлайн-платформу «Дискурс». Курси додані вже з того часу, котрі в 16-му, котрі пізніше. І зараз ми просто продовжуємо. Тобто там курси створені, вчилися студенти попередні роки, і зараз студенти, які зараз, вивчають ті самі дисципліни, просто вони працюють удома. Там є матеріали лекцій, є тестування, є практичні завдання, які там вже треба завантажити. Тобто це для студентів система досить зручна і для викладача, для співпраці і для оцінювання відповідно. Студенти пристосовуються до нового формату навчання легко та швидко. І усвідомлено використовують час карантину, аби збагачуватися знаннями. Навчальний процес триває, ми отримуємо оцінки і згодом повернутися до звичного режиму нам не буде складно, тому що весь час ми тримаємо себе в фокусі. Студенти вчаться бути відповідальнішими та дисциплінованішими. І використовують час удома з користю, бо усвідомлюють, інакше доведеться все наздоганяти самостійно. Водночас запасаються домашніми смаколиками і оптимізмом. У нас карантин, а не канікули, тому ви можете втратити дуже багато часу, яке потрібно для вашого навчання.